Доброго дня. Сьогодні, як завжди, під час патрулювання разом з військовою службою правопорядку до нас звернулася літня жінка з міста Лисичанська перевезти її близького родича з багатоповерхівки до приватного сектору. Так як від сьогодні, з самого ранку, почали ці райони щільно обстрілювати. Доброго дня. Будь ласка, там ваша родичка. Хочу, щоб ви до неї прийшли, будете жити в місті разом з нею. Будемо, будемо. Поїхали. А ну, бери стол. Давайте ручку. Бери потихонечку. Команда з тобою. А вдруг что-то? Вы же когда-то наведываете. Спасибо, спасибо вам. Спасибо вам, что вы спасли. А вам, да, им спасибо, скажи, что деда. Спасибо. Спасибо. Найду вещей и все, сынок. Ага. Вот так, все, сынок. Забрали. Забрали вашу сумку и ваш мешок забрали. Все, твои документы, все у меня тут. Евакуацію громадянина провели в зиму в безпечне місце, як прийняв. Ручка вилітає, дивіться. Акуратно. Може, другу руку взяли паличку? Да, да. Ножку давайте. Давай за мене, держи. Та ні, давай, дай, дай, дай. 19 кошок забрала, 22 ще. Нічого не треба, що. Це наша робота, бабушка, не правда, це наша робота, все. Мої рідненькі, спасибо вам. Вирустаюсь. Звернулася до поліції в Лисичанській. Помощь була діда перевезти, евакуювати з 9-го етажа. 8 років не виходив. Спасибо їм огромніше. Поліція на місці у нас. Обращайтеся, що треба. Помогли, привезли. І сумки принесли. І спасибо, спасибо огромніше. Бо я сама б не справилась. Спасибо вам, дітки. І хоч обстріл було, забрали його і привезли. Спасибо, родненькі. Хай вам Бог, хай вас Бог хранить. Дякую. Бережіть це себе. Все.